Рішити може одним способом – проголосувати за нього, купити йому квартиру. Бо без черги дати неможливо. Хоча б гуртожиток. Ну це, ви розумієте, тобто по черзі він 174-й. Уявляєте, якщо я дам, хто стоїть перед ним, дам 174-му, мені дам... квартири, мені любе житло дайте, будь ласка. Буде вирішувати сесія, я це винесу на сесію, буде вирішувати сесія. Мені важко жити без Катченка.